тому що ви бачите, людям низько сюди. Якщо дівчата, ви зламали кабінет, котрий це зламала, зараз піду будь-який кабінет. Тут жовта колодиця висіла на ньому. Я особисто її закривав. Я не знаю, що тут є, що тут пропало, що не пропало. Заява буде писатися і буде розглядатися заява міліції. Перестаньте ви мені розказувати, що ми не вісили колодицю. Ми за свої кошти купили колодицю, тому що тут державні документи, котрі йдуть ЦВК в Київ. Ви що, не розумієте всій серйозності ситуації? Опис робив архіваріус цих документів. Чи вони всі тут на місці? Хто зрізав колодицю? Тут висіла колодиця. Хлопці робочі, висіла колодиця тут? Висіла. Ось дивіться, махає головою, висіла колодиця. Якщо ми завтра не здамо архів, ми будемо здавати його аж у січні. Тут такий крик. Добре, буде дякую за свої документи. Тут печатка, в мене юридична особа не закрита. Вони можуть наштампувати все, що везуть. В тих коробках були всі наші документації, котра була з окружної комісії. Тобто в Ужгород їде те, що було внутрішнє окружної комісії. Наші всі протоколи, наша вся документація внутрішня і також бухгалтерія. Можливо, хлопці просто, котрі робили ремонт, і десь вони його ту папочку десь случайно вони її переклали. Завтра ми повинні були йти в Ужгород, післязавтра ми повинні були здати тут по місцях в архів, і в четвер ми йшли закривати юридичну особу, і після цього ми все, ми вже як юридична особа, як ОВК, не маємо права на працю. До цього він, кабінет, він наш, його не мали права туди ніхто заходити. Без нас ніхто зайти туди. Коли просила його прийти сюди особисто, він передав на роботі там ключ. Я вам не передав нічого, бо ви тут не наповняли.